Чекаємо установки, один зарядити. По готовності вогонь. Плюс, заряджаємо. Наведено заряджено. Плюс, плюс. Готов? Да. Армата! Плюс. Щось там така, так щільненько вони полізли. Гради, акуратні. Ну, це вроді наше. Це наше сработає вже сюди. Повторіть 30.02. Кутомір 58-52. Акуратненько наводимося. 253. Олежка, ти чого, блядь? Що? Ти сильно затихуєш, мені приходиться. 270. Олежка. Наведено, заряджено! Армата! А зараз виходить найімовірніше, що росіяни атакують наші позиції, так? Так, да, так, да, ви слышите, зараз реально йде атака. Там наші ребята зараз, мабуть, скоріше всього, держать свої позиції, я так думаю. І виходить, артилерія прикриває, так? Звісно. Су, поле, заради тебе. Заради тебе. Ні, от це. Це приход був, кстати. От зараз звук. Це прийом. Був приход конкретно. Чек на прийомі. От нехороших людей. Чекаємо. Плюс. Ні. Все, порядок? Плюс, заряджаю. Армата! Потряс. Плюс, летят город, чекаем, усилы. Уходим все в щель. Окружи кабачок. Положили, уходим. Робота ведеться звідси, тому що автомобільна радіостанція, більш якісний зв'язок, щоб не перебивало, щоб не пропустити якісь дані. Для цього спеціальне укриття, де під'єднана антена, якісний зв'язок, і звідси працюємо. Ну, поки що по коректуванню бачимо, що кучність щільна, снаряди. Не було розриву, а він вогонь, блядь. Хром, перевіряємо установки, один зарядити, по готовності вогонь. Радянські заряди, де мають таку постріл. При Майамуті постріл, польот 29. Деколи не розривається вже від віку і від стану. Тоді треба ще раз повторити. Тоді повторюють по цих самих установках, повторюють ще один постріл, який засікає з квадрокоптера чи з безпілотника. Засікається, вводиться коректура. Ну, дуже нам допомагає це програмне забезпечення, кропива мапа, яка наша є, українська. І ведеться робота по знищенню ворога. Але розкажіть, а чим ви займались до Великої війни? Взагалі-то я вчитель. Працював вчителем фізики в школі 12 років. Ну, сталися такі обставини, що треба виїхав за кордон. За кордоном 4 роки працював далекобійником на італійську фірму. Після того, як почалася війна, приїхав в Україну, приїхав додому. Такі почуття були незрозумілі, не можна було сидіти просто так, склавши руки. Пішов у військкомат, зареєстрували, так як я офіцер, то спочатку відправили на курси місячні, після цього відправили на службу. Мутів, встановити наведення, поки чергуємо. Хром, я Мутів, відновлюємо Мутів, наведення, плюс. Чергуємо в ущелині. Плюс. Мутів, давай один вогонь. Плюс. Мутів, плюс вогонь. Так. Армата! Прийшов в Запоріжжя. Запоріжжя, так? Дружину з дітьми відправив на Польщу, а сам до військкомата Збройні сили України. Тобто ви добровольно пішли? Так, да, так. А ви мали якийсь досвід, як ви теж потрапили в артилеристи? Я на гражданці інструктором з водіння робив. І пішов в Збройні сили і попав в артилерію. Теж водителем, розчет, підвоза БК.
Ну, когда хлопці работают, никуда не выезжаем, то помогаем командиру на рации. Так. Стараемся что-то делать полезного. І ви спочатку з березня так виходить в цій бригаді? Так, да, 79-го, як попав. Угу. Сразу в артилерію. І продовжуємо служити до побіди. Угу. Які взагалі от настрої військового зараз? Настрій бойовий. Всі настроєні, всі знають, за що ми тут стоїмо. Тому не просто так, а за своїх дітей, за жін, щоб вони жили нормально. Ми-то знаем за что. За что они там борются, непонятно. А когда есть стимул, когда есть смысл, ну, намного легче, по-моему. Работа за вас, давайте. Повторите, Мути, не принял. Заряжаю установки, сейчас дадут. Заряджай! Здесь панораму мешает. Сюда подойди с трубкой. Трубка. По панораму в сторону. Заряжай. У нас на даному місці стоїть пушка Д-30, калібр 122. Це радянське, так, озброєння? Так, так, так. Ну, дуже добре. Вона дуже добре стріляє, прицільно. То я вважаю, що дуже добре. Муті, я Хром. Рівень 30.06. Армата! Постріл! Підведись. Я вчитаю. Це наше, не переживайте, все добре. Защищаємо как бы, нашу піхоту. І з цієї сторони частенько ребята там нехороші, негативні, які намагаються прорватися постійно. Поэтому как бы защищаем эту сторону. Я предлагаю вам прийти с нашим укрытием. А ви от заходите сюди так після вистрілів і сидите якийсь певний період часу, чи залежить? Да. Да, минут 15-20 надо ждать, потому что артиллерия в этот момент может на нас наводиться. Поэтому мы ожидаем чуда, потому что они на нас не наведутся. Ну, это не всегда так получается. Может сразу быть, только отработаем и сразу же начинаются приходы. То есть тут не угадаєш. А яка частина от бойових завдань у вас, скажімо так, спонтанна? Тобто от ви, не знаю, лежите, курите, чи і треба вибігати? Чи зазвичай ви знаєте там на 10 хвилин наперед, що треба готуватися? По-разному може бути. Да, у нас, в принципі, все спонтанно відбувається, коли наступлення зі сторони ворога, і конкретно на прикриття робити нашим ребятам, допомагати, то у нас це різко може і ночі підрив бути різкий. Ну, ми завжди на зв'язі, як би, як не круті, у нас один є чоловік, який дежурить постійно, він слухає трасу. Ну и кроме этого, еще контролирует территорию, потому что может зайти ДРГ и тому подобное. То есть у нас люди тоже в охране здесь стоят. Мы сами себя охраняем, можно сказать. Поэтому по факту, короче, ну, в принципе, человек всех зайдет, команду все разбудит, и мы в течение там двух-трех таких там минут мы собираемся, и мы уже возле пушки, уже вся она разложена, и делаем залповый огонь. Як ви потрапили в бригаду? С початку войны, 18 марта, я відправив дружину. Дружину з дитиною за кордон, ну і пішов сам в Збройні Сили України. А ви з Миколаєва чи? Так, з Миколаєва. Миколаєва. А вас так розподілили просто 79-ту, чи ви просилися? Так, розподілили. І ви стали артилеристом? Так, звичайно. Ага. Ви не просилися, так? Просто так вийшло? Ну, я прийшов, а там вже як вони назначали, я не знаю наразі. Ну, куди попаю, кажуть. Де були з березня? Ой, були багато де. Краматорську в тому напрямку були, в напрямку Лиману, зараз в цьому напрямку Мар'янки. Виконуємо задачі вже, вже дуже довго. Довго, втомилося. Є так. Як зазвичай взагалі ваш день тут виглядає? Як сказати, ми вже звикли
то як воно добре. Живемо, спілкуємось, працюємо разом. Роботи є, копаємо окопи, влаштовуємо свої позиції. Живемо ми в бліндажах, мишки у нас є. Також у нас є коти, собака. Колектив у нас дружній. І ви от саме в цьому бліндажі, виходить, вже 5 місяців ночуєте живати, так? Ну, 3, мабуть. 3, так? 3 місяці. І я правильно розумію, що більша частина вашого життя під землею фактично проходить? Фактично так. Ага. Як організм на це реагує? Звично вже, як? Я не звично. Знаю. Тепло, уютно, їсти є. Все добре. Як ви взагалі настрій? Настрій? Та настрій як? Добре, але всі стомлені, як не як вже. Стомлені. Вже стомлені. Тримаємося. Все добре. Все одно, як би не казали, все одно до цього привикнути тяжело. Ті приходи, блин, вистріли. Ну, воно буває іменно, стримається все одно внутрі. Таке. Чого найскладніше давалося ці адаптації? Найскладніше? Хочеться вже в кроватку домой, в отпуск. Бо... Ви ще не були, так? Ні, ось буду скоро їхати. Через, ну, вже півтори тиждень. Але ребенок не знає про те, що я тут. Вона скільки років? Зараз, от в декабрі сповнилось 10 років. Ну, ей когда сказали в армию, то она там чуть ли двое суток не плакала, не могли ее успокоить, то ей просто сказали, что она в армии, ну, то есть папа в армии и все. И она по сей день думает, что я в армии. Она меня спрашивает там, что я делаю. Я говорю, да я просто, говорю, охраняю там предприятие какое-то, как охранник, говорю, работаю и все. Ну, потому что, ну, куда ребенку рассказывать? Она так сильно очень переживает, она очень сильно тяжело переносила того, что она уезжала отсюда. Я их садил в поезд, это вообще параляк, они эти люди, конечно, это что-то с чем-то. Особенно наглая, это молодежь, пацаны, это вообще не ожидал. Я думал, много будет, ну, чисто много женщин, конечно, и там детей, мамы и тому подобное. Но когда ты видишь в вагоне еще по 3-4 человека в плацкарте на одном месте сидит, и там еще какие-то молодые пацаны валят, ну, там, с города, ну, это вообще печально смотреть на самом деле. И нынешнее время, кстати, тоже, я смотрю вот эти... как начинают рассказывать, что они там законы знают, там повестку получать, они нам не нужны. Так, ребят, мы тоже хотим домой съездить, как бы родных увидеть и тому подобное. То есть, получается, мы должны тут погибнуть, а вы, походу, там... Ну а что, они тогда встретят русский мир, походу, так получается. Я вижу только эту ситуацию. Вы бы все-таки хотели, да, чтобы далее продолжилась мобилизация? И... Не то, что я хотел бы. Я хотел бы, чтобы закончилась война вообще, был мир. Я понимаю то, что конкретно оно, да, ничего хорошего в этом нету. Сколько тут молодых пацанов погибает. У меня за день знакомых, мы вместе занимались, учились. За 2 дня 2 человека, моих товарищей, мы вот с Женей, мы вместе были, учились во Львове. И в итоге, вот, мы сейчас узнаем уже, ну, у нас, в общем, с 30 человек с нашей командой, с которыми мы изначально дружили, уже 3 человека погибших пацанов, молодые парни. Ну, и печально, а за 2 дня вообще 2 пацка сразу. Очень стрёмная ситуация, на самом деле, и переживаешь, там, не особо там такие прям близкие друзья были, но сам факт, все равно мы как-то там, было какое-то общее интерес, мнение, не знаю. Все равно тяжело переживали, на самом деле. И так смотришь, когда, да, там, пацанов ни хера, детей там нету, не осталось никого, то это вообще жесть полная. Они не оставили ни наследства никому, я вон еще один в семье там был, то это вообще хит, конечно, жесткий. А другие боятся, походу. Не то, что боятся, а рассказывают, как они закон знают. То на эту ситуацию вообще, конечно, печально просматриваешь, ну, раз сколько тут уже мы находимся. А тема вообще насрать. Вроде уже война закончилась, на самом деле. Ну, херовая тема, на самом деле. Ну, то... Водички не хотите? Хочешь. Или, может, чая? Хочешь. Что конкретнее? Кава. Можно, можно кофе? Маккофе. Есть кофе. Да, будете? Якщо можна. А як на вашому напрямку працює російська арта? Що ви можете про неї сказати? Знаєте, нам дуже сильно везет, то, що вони криворукі або кривошеї, я не знаю, там, як правильно їх сказати. Ну, я вам показував, грубо говоря, оптимальну ситуацію, конкретно поля. Ну, і, в принципі, то, що произошло конкретно, ну, де ми от здесь знаходимося, я маю, що тут, да, приходи були тяжелі, іменно от здесь, але все одно, більша частина, вона вся безполезна. То есть на наша арта, пусть ее и меньше, но она намного лучше работает, чем ихняя. Это реально заметно.
Это факт. Хотя у них там снарядов, там, да, и арты там в три раза больше, чем наших, ну, по технике, там, если разобраться, то... А в них вони і далі продовжують багато стріляти, не відчуваєте, що в них стало менше боєприпасів? Ну, знаєте, коли, коротше, от був момент, що вони реально притихли, там, понятно, що там наші отработали неплохо по їхнім по складам. А от буквально на прошлой, да, неділі, вообще жесть, вони просто розстрілювали наглухо все тут. Тут, наверное, стабільних таких дней 8, да? Ну, прям... Где-то, да, больше недели. Ну, я так понял, они в наступлении. Постоянно. Шли. А вот где-то с этой недели уже оно поспокойнее стало. Да, либо, да, может, да, просто, что действительно у них уже эти снаряды тоже заканчиваются на исходе. Ну, перед этим мы поняли, что они их получили. Да. И, походу, на этот склад не был уничтожен. А Михаил когда-нибудь говорит по Закарпатски, так, чтобы они разумели? Ну, когда так бывает... Иногда. Какие из их слов начали? Не, я их не учу ничего. Это секрет. Некус неч. Неч. Не дай Боже, от нас заберут Иваныча, это золота людина. Не підлизуйся. Неправда, неправда. То, ви тільки що прийшли сюди, так? От раз, два. Ви двоє. Вас тільки що мобілізували недавно. А ні, вони з учебки вже прийшли. Ми вже в учебці були. З 1 грудня. З 1 грудня? Вони недавно. Недавно. Розкажіть, як вам взагалі? Ви відчуваєте, що ви пройшли бойове хрещення? Ну, на даний момент, ну, да, скажімо так, те, чому навчили, це подобається. Подобається? Так, будемо розвиватися, стремитися, скажімо так, на інші посади, більш високі. Хочете розвиватися в війську? Ну, поки що так. Да. Ну, а як зараз взагалі навчають тих, кого мобілізують? Достатньо підготовки дають? Достатньо. У нас місяць ми навчалися. Вжаті, ну... Нормативом технікою. Потім 2 тижні ми вчились на наводчиків, а зараз тут будемо укріпляти всі знання свої. Ви просилися в арту, чи так вийшло, скажімо так? Скажімо так, я, так. Да. Ви хотіли в арту саме? Я записувався, да, коли там питали нас. Я записувався, попав туди, куди записувався. Не всі, правда, туди попали, ну. Я сюди. Як це взагалі ночувати в бліндажі? Та так же, як і вдома, мабуть. Тільки без жени і дітей, так. Кажи правду. Нормально, нормально, терпімо. Головне, що тепло. Тепло? Так, нормально. Все закінчиться і поїдемо додому. Так, будемо в Крим літом купатися. Літом в Крим?